Друзі, всім доброго дня! З вами в ефірі Радіо НВ, програма «Говорить Жадан». От я Сергій Жадан, і в мене сьогодні фантастична, неймовірна гостя. Заслужена артистка України. Ой, Боже! Ірма Вітовська. Ірма, я тебе страшенно радий бачити. Привіт. Привіт, привіт. Слухай, я так розумію, що ти ж от не просто так от в Києві ти приїхала, ти прилетіла з Італії, так? Я прилетіла 29 листопада, що ти а там туди робила, полетіла... Розкажи. 21 вересня прилетіла 29 листопада. І мала я прилетіти 7 листопада, але так як Італія знову зайшла в червону зону, і у них, на жаль, ситуація з ковідом підсилилася, і того вони навчені першим своїм трагічним досвідом, отже вони зробили, то мені довелося затриматися, тому що це певні протокольні нові введення для індустрії їхньої. Що я там робила? Справа в тому, що у вересні, 15 вересня, розпочався проєкт, італійсько-український проєкт, це з української сторони наш продакшн «Film UA», ініціатива чудової групи. От, я потім буду, коли буде піар-компанія «Картини», більше говорити. Зараз я скажу те, що я можу сказати, щоб не спойлерити, не розкривати всіх таємниць, тому що картина пішла в монтаж. Джованні написав позавчора, що не закінчили виробництво. Тобто вони мене відзняли, щоб вже відпустити, бо я так вже затрималася. Сказав, мене летять всі грудневі мої. Ага. Альо, друзі, я так вже випадаю з графіків. Я хочу додому, мене син вже там в істериці. І все. І чоловік уже в шоці, тому що скоро розведеться, так довго жінки нема. Отже, ми почали проєкт, це дуже цікавий проєкт, а з італійської сторони це Піто Продакціоні і Рай. Це велика дуже телекомпанія Рай, яка, до речі, дуже повноцінно, як наш Держкіно, десь схоже, приймає участь у фінансуванні великого прокатного кіно, яке потім приходить до телевізійної ринку. Це фільм чи серіал? Чи це повний фільм, прокатний, він мусить вийти, якщо не буде локдауну і пандемії, те, що ми бачимо, як індустрія страждає всесвітня, це і не тільки ми, і Голлівуд, все, кінотеатри, він би повинен, ми бачили ви за щастя, що він вийшов восени. Це буде дві паралельних прем'єри. Ну, як паралельні, перший буде в Італії, а потім в Україні. Обов'язково це так, це спільна робота для того, щоб можна було, група поїхала туди і приїхала сюди. Я сподіваюся, що мої колеги-актори, які вже зібрали свої валізи на борщ, вони вже сидять і бачать, тому що я здружилася, це всі були італійські колеги. Я грала італійською мовою. Це мова італійською мовою? Так, повністю. Ти брала уроки? Я і беру далі. Я хочу вивчити вже цю мову. Ага. Це героїня українка, і для мене було неймовірним щастям. Ми знімали перші два дні в Карпатах, коли вона від'їжджає з горів до Італії, до своєї доньки. Не хочу спойлерити, що далі. Але мені було дуже приємно, коли приїхав Джованні, і вони знімали з групою нашої фільму «Ей технічне», був тільки оператор Карло. І там дуже хороша група, і продюсери, і Джованні, він зняв свій короткий метр «Фіна Афіна». Ви можете подивитися його в Ютубі. Він є в вільному доступі. «Фіна Афіна». Ви можете подивитися його в вільному доступі. Він мене дуже зачепив. Він отримав відзнаку минулої Венеціанського фестивалю за цей фільм, як короткий метр. Це фільм про нетолерантність, але знятий дуже комічно на війні діалектів між північною і півднем Італії. Це дуже цікаво. Які є дуже, насправді, на фоні це ще мафіозних структур, всіх кримінальних. Це взагалі дуже смішно дивиться, але це надзвичайно класно зроблено. І «Фіна Афіна», раджу всім подивитися, йти в Ютуб, Джованні Дота. Це його перший дебют. Ні, це не дебют, це вже як справа в тому, що італійські режисери дебют отримують дуже пізно. Вони отримують перші декілька коротких метрів, які мають взяти купу фестивалів, мати велику для під себе вже. І, потім і коли вони вже готові, мають свою мову, свій, так би сказати, свій почерк. Почерк, так. Ага. Тоді вони вже от. І, власне, цей фільм «Коза Ностра», він був обраний між продакціоні Раєм і цією. Йому прийшла пропозиція після цього і перемоги на Венеції зробити це кіно. І він погодився, йому сподобалось. Він був один із співавторів вже доробляння сценарію.
Я дуже була переживала, тому що Західна Європа дещо має дуже таке ще не досить ґрунтові розуміння про Україну, що це таке що Україна. Це за країна, що а це ви за знаєте, люди? Що Італія дуже теж має специфіку якихось певних стереотипів, як і Франція. Тобто ці чи подалі від нас країни, вони іде не працювали, ну так довго Україна не заявляла про себе, про культурний контент. Ми якби в дуже вузьких колах ми кооперуємося, але загальні якісь стереотипи працюють. Мало того, не забуваємо, Ірма, що в Італії була велика трудова міграція. Італія дуже багато... Я, власне, тебе хотів про це запитати. Українок, які в Італії, отже, у нас ж був перший фільм, який, коли, я називаю, там, великий, в 16-му році, вже вийшов «Гніздо горлиці» з Рімою Зюбіною і з покійною Віталією Лінєвською, там, чудові актори Васько Наталя, Боклан Коля. От, то воно, це була українська картина, яка, ми говорили про цю тему, яка це трагедія для українських, для соціального інституту в Україні. Цей фільм, де ще, це зовсім інша історія. Тут нема трагедії цієї. Справа в тому, що це були 90-ті, десь є регіони, де немає, наприклад, виробництва, і жінки, звичайно. Але зараз це вже більше переходить в трудову міграцію. Це вже не від того, в трудова міграція від безнадьоги, я кажу, а більше від того, що там краще ти заробиш. Тобто в порівнянні тут. Ну, наприклад, ви кладете плитку, ви кладете тут, там, умовно кажучи, 300 євро, а ви там отримуєте 900 євро. Звичайно, вам вигідніше вкласти її там. Тому і це не треба цього лякатись, тому що італійці їдуть до Англії. Фіни їдуть до Швеції, поляки їдуть до Німеччини і до Англії. Тобто це трудова міграція, це тенденція сьогоднішнього глобального світу. Я їду там, де мені вигідніше, але я гроші повертаю в країну. Тобто інша справа, коли я виїжджаю і вириваюся з корінням, це трагічно. Коли я не бачу перспективи для своїх дітей і себе і вже впроваджуюсь в ту спільноту. Це теж треба розуміти, що це може бути так, і так завжди було. А інша справа, коли держава нічим не може тобі допомогти, і ти їдеш від безнадьоги, і не знаєш, і часом це були трагічні долі, 90-ті роки, 2000-ні, нульові, це було страшно. Це страшна річ, що от ми вийшли на цю тему. Ми зараз зробимо невеличку паузу і повернемось до нашої розмови. Друзі, ми повертаємося в студію, і ми з Ірмою Вітовською говоримо, що говоримо про українців, які виїжджають з країни і десь працюють. Говоримо, зокрема, про Італію і про українців Італії. Так. Італії українців надзвичайно багато. Дуже багато вже мішаних родин. Надзвичайно багато мішаних родин. І переважно це жінки, які вийшли за італійців. Моя перша директорка школи працює в Італії. Так. Дуже багато змішаних родин. І дуже багато успішних родин. Ми, наприклад, були на Сицилії, лабораторію, яка робить оці тампоні, оці, що роблять тести на ПЛР, тому що там виробництво кожні три дні роблять ПЛР. Для того, щоб індустрія не зупинялася. Це таке зобов'язання. Ну, там інший механізм, я це не буду сьогодні тут говорити. Це мають українці. Вони настільки, вони в лабораторії, вони хороші фармацевти, вони, взяли. Тобто, дуже багато українців досягають хороших цих. Uh-huh. Дуже багато, справді, жіночок, які вже тут мають родини, або вони вдови, або не мають чоловіка, в них дорослі діти, вони їдуть туди, доглядають, тому що вони хочуть докластися до внуків, допомоги їм там краще, вони там живуть. Тобто це не так вже трагічно, як це було в нульові і 90-ті, ще раз повторю. Але наш фільм не про це. Вона не їде туди працювати, вона не їде туди, моя героїня, нічого, я не хочу сполдити, чому вона туди їде. Вона туди має мотивацію чітку, чому вона туди їде. Ми знімали в Карпатах перші два дні її від'їзд. Ну і, звичайно, вся громада цього села, яка її проважає, там, кум, брат, сват, родина, не родина, гості, сусіди. І це дуже смішно, насправді. Але я переживала, що стереотипність західного, бачення якоїсь тубільця, та, вона якась певна теж зашорена. Я вам скажу, що я заплакала, коли Джованні попросив зібрати всіх гостей. А гості – це були люди, які жили в місцевих хуторах, селах, в тому селі. Це ми знімали Верховинський район, десь на горі, дуже високо, над Верховиною. І прийшли вони всі ці люди в цих вишиванках, в тих пір'ях, ті чоловіки, ті оркестри, ті файні, ці всі місцеві. І вони, по-перше, фотографували. Одна жіночка дуже гарно розрізала виделкою і ножем м'ясо. Вони сиділи і дивилися. Людина, яка з горів прийшла десь там з козою і розрізала. Тобто вони це фоткали, вони дивилися. Ну, по-перше, там дуже чисто. Я була неймовірно горда, що ці люди дуже горді. Люди не лізуть там, вони мають свою поставу, шляхетність. Вони були вражені, вони співали. Вони співали навіть в сороміцькі пісні, ми їм перекладали, вони сміялись. Але він попросив не зібрати тільки акторів і творчу команду FilmUA, там технарів наших чудових, у нас дуже хороші технічні групи, дуже вони відмітили клас української техніки, взагалі українці, які вже... Приємно, такі речі, коли це дуже приємно, відмітили високий клас.
клас, наших пулерів, наших сідляків, наших групи операторської, адміністративної, всіх, гриму, все, що як працює. Вони неймовірно, бета там вона зроходила з розуму від сирничків наших. Там вони той Бограч, Бануш замовляли. Тобто вони побачили це, вникли. Вони ж тут підготовку довго мали, вони приїжджали тут з літа ще так. І він сказав, попросив не тільки групу зібрати всю, а попросив оцих мешканців, які сиділи, які приходили з тими коровами, з тими конями, з тим всім. І він їх попросив зібрати. І він сказав, мені дуже став приємно, він дуже щира, чиста людина. І він сказав, я не міг уявити, що коли отримав Венецію, що мій дебютний фільм буде десь, взагалі в якійсь кінці Європи, в якихось горах, про яких я взагалі ніколи не знав про їх існування. Ну, тобто, знав, що як живуть люди. Це насправді до питання, наскільки наша Європа насправді не така вже єдина, як нам здається. І він каже, я не міг уявити, що це. Але я, коли приїхав сюди, я подивився локації, я подивився цих людей, я подивився, як вони співають. Вони ж дивилися ці гурти, вони дивилися всіх масовку, то знайомилися з ними. І він сказав: я абсолютно зрозумів, що в мене концепція буде, що влада, їдучи звідси, поки. Даючи цю територію, вона покидає рай. Ага. Щоб потрапити в пекло. За треба було сюди приїхати, щоб це побачити і відчути. Далі історія, яку я можу розказати. Влада, не буду сказати як, опиняється у родині мафії. Справжньої, сицилійської, по законах, кримінальні. І далі починається дуже смішно. Драматично, смішно, глибоко. Оце споєднання культур, розуміння. І, звичайно, українська жінка для Італії зараз ацептована, тому що та їх спільні шлюби, і це вона стає чимось дуже відрізняється від італійської. Перше, українська жінка хоче все знати. Їх це дивує. Я би більше сказав, українська жінка все знає. Вона всьому хоче приймати участь. Вона дуже активна, вона дуже цікавиться, вона все знає, вона всім все радить. І це, надзвичайно, став таким якимось нашим стереотипом для них. Тому, звичайно, на цьому гуморі, на цьому такому для них, але це їм і подобається, а з другої сторони це їх шокує. Ну, тобто, це такий поєднання не поєднання, але це і класно. І от, власне, мені довелося зіграти цей їхній... Це вже хочеться побачити. Але це українка, яка не нещасна, яка не страждає. Українка, яка і там перемагає, і все, це, не буду спойлерити. Страшенно бракує нам. Стається все прекрасно. Це я дякую Богу, перш за все, тому що я знаю, що випадкових чисел не буває, і випадковості – це закономірності, якимось розкреслені. І я знаю, мені Іван Леньо підтримав мене, коли я сказала, десь я йому сказала, що їду в Італію, ага. Це наш друг нашої родини, і він каже, от бачиш, я кажу, мені було дуже важко ці роки, тому що українське кіно в мене було, так, вони дуже якісні, ті фільми, я пишаюся, що мені пощастило зіграти Браму, «Мої думки тихі», постаті, які стали якимось певним, можливо, в історії українського кінематографа, можуть війти цього часу. Але це все одно була картина раз на рік, а актор, він хоче, я генератор, я мушу вдавати 2-3. Я не кажу, що все, я хочу багато акторок класних, які мусять так само, але хоч щоб більше картин було, ну це вже інше питання. І мені було дуже важко, тому що я не знімалася там, наприклад, дуже багато все одно російськомовного контенту, який навіть якщо не в Росії, він продається на ті країни, які купляють його. І це ж не тільки в тому, що простой, тому що тобі там важко від того, що ти стоїш, а від того, що ти не видаєш. В тебе народжуються образи всередині, або готовність давати ті чи інші фарби, а ти не маєш упаковки, в яку їх треба всунути. І це... Він каже, бачиш, ти не ходила на компроміс всі ці роки, і Бог все бачить. Я думаю, що десь тут є ця справа, Іван може підтримати. Що воно впало мені. І я надзвичайно рада, тому що останній день 10 людей, 10 хвилин вони мені аплодували. Вони навіть відчували, що я вже не говорю італійською. Я приходила в Джованні, казала, ти вже забуваєшся, українська актриса. Ой, я забуваю, вони вже мені...
Ірма, давай ми зробимо невеличку паузу і повернемося далі до цієї розмови. Друзі, от ми повертаємося та в студію Радіо НВ, і ми з Ірмою Тойською говоримо про її досвід зйомок в Італії. Знаєш, я хотів таку річ сказати, що ти все це розповідаєш, це звучить фантастично. І, так, власне, і сама історія, сам досвід. Та я сама можу зрозуміти, що не сон. І сам досвід. І, в принципі, це образ українки, українка, яка перемагає, українка, яка не плаче, українка, яка, ну, в принципі, то нашої співвітчизниці. Та? Я знаю, що хотів сказати. От я пам'ятаю Італію, у мене там були виступи 2 роки тому, і це дійсно, це були великі аудиторії, де були от виключно от наші співгромадянки, от наші жіночки, які там працюють. Страшенно цікава, тепла, мила, відкрита дуже публіка, вони дуже допомагають Україні, вони як волонтерки, так, багато так. Хто з них працює. І знаєш, я от дивився інтерв'ю з тобою, де ти говорила якраз от про можливість, неможливість твоєї, в принципі, міграції, про виїзд, не виїзд. Ти там таке говорила, зокрема, що ідентичність, як таку, ми маємо зберігати, але я розумію, що світ глобальний. Звідси і хто ви, це вже особиста справа, яка залежить від виховання вдома. Ти говориш, я теж пострадянська людина, яка не наважилася в свій час поїхати. Дякую Богу, що в мене склалося по професії. Насправді, знаєш, це ж теж так, справді болюче питання для сьогоднішньої України. Дуже багато виїжджає українців, так? І в нас якось прийнято до них ставитись, мабуть, не дуже добре до цих людей. Тобто, знаєш, як такі зрадники, які кинули батьківщину, які поїхали. Насправді, от можна бути щасливим, реалізованим українцем чи українкою поза межами України? Як звичайно. Ви? Ну, давайте так розділимо. Трудова міграція – це яка тимчасова. Наприклад, люди, які приїхали заробити собі гроші. Скільки зараз наші трудові мігранти, наші остробайтери приносять бюджет? 2-4 мільярди гривень. Як айтішники. Можливо, ну, друзі мої, вони ж приносять в український бюджет, вони там заробляють, їх родини тут, вже вони приїжджають частіше, вже вони мають легальну роботу. Вони ж, я ж кажу, все відповідає. А якщо їздили в Росію будувати, яка різниця, чи він в Італію їде плитку класти, чи до війни в Москву їздив? Ну, просто в Італії ще дорожче, йому вигідніше ще, та, наприклад, або там, ну, не всі ж на рубльовці там збудували. Так, власне, я не бачу різниці в тому, що людина їде робити. Я не бачу різниці, якщо, наприклад, би, ну, актор, я не хочу казати, наприклад, художник чи балерон, балет, чи опера, вона все одно канонічно прив'язана, чи то співати італійською, чи французькою, чи то, якщо він має контракт і їде туди на певний час, я не бачу в цьому. Він складає славу, як от я давайте тут, згадаємо, знаєш, Василя. От я теж хотів тобі сказати. Він складає зняла, славу та, великого українського так, співака. Неважливо, де він співав. Він є, він представляє Україну. Він хоче тут. Ну, якщо от тут немає умов, так складається економічний складний час. Ну, це ж не тільки українське питання. Перехідної країни. А скільки індусів, наприклад, склали Індії славу, навіть знявши в копродукції там з Голлівудом. Болівуд і Голлівуд. І де, маючи контракти, як індусів грати, запрошують їх. Чи там французів, чи це. Справа в тому, що я не бачу для актора, наприклад, постійної еміграції. Ми прив'язані до мови. Я кого можу грати? Я тільки можу грати Східну Європу, ну там польку, українку, білоруську, може росіянку, ну в Західній Європі. І на цьому все, так? Все одно слов'янський цей, він... Шарм. Шарм є, присутній. Ну, може ще балтійку, тому що в мене мама з Балтії, якби з Латвії, то може там мені часом кажуть, питаються, чи я маю відношення до литовців в Латвії, я кажу, маю. Але, в принципі, ми пов'язані з мовою. І для нас це складніше. І я не вірю, що український актор, зрілий, вже сформований, може здійснити. Це може бути якась копродукція, певна разова робота, може двохразова, трьохразова. Дай Боже, що вони будуть частими. Але я прив'язана до української мови. Я добре знаю російську мову. Це моя, можна сказати, колись була перша, тепер друга мова, ну, яку я добре так акцептую, яку я добре мова, володію абсолютно. Але, ну, така стала ситуація, що росіянами ми тепер, ну, для мене, мабуть, це вже неймовірно важко буде, і якщо навіть там все зміниться, і вона понесе Німеччина, Гітлера понесе, там є ж адекватні люди, з якими я підтримую стосунки, але це дуже довгий шлях, це кров, і це все, це дуже довго. І тому, власне, я думаю, що я не бачу, що актор може... Це молодий, слухай, ну, так, виїхати дитиною, от як Іванна Сахно. Вона виїхала дитиною, вона впровадилась в цей світ англосаксьський, вона абсолютно з маленького віку вже там. Та, або, ну, Оля вже моделлю, так, але це теж їй було 15 років, здається.
Но зріла людина зі школою, вже з певним ремеслом в руках. Це, ну, вибачте, росіяни, коли мали вже такі здобутки фільмів, їздив туди і Меншиков, їздив туди і Машков, і це разові роботи. Там неможливо. Це тому, власне... Інше ментальність, так, безперечно. Інше питання, коли я займаюся будовою, коли я займаюся фармацевтикою, коли я займаюся, ну, якщо це мистецтво, балет, коли, ну, це те, що не прив'язано до текста, пишу картини, чи то я, чи музикант, чи хороший скрипаль, чи от як моя подруга Оксана Линів, диригент, яка зараз диригент світу, до речі, скоро буде в Харкові з вами. Оце. Та, ми з нею позавчора були з нею на дроті, говорили. Ага. Ми з нею подружилися в 16-му році в Мюнхені. Розумію. Вона подивилась «Сталкера», і з тих пір ми стали друзі. От, то ми, ну, власне, в це я допускаю, тобто в такий момент трудове. Для актора, на жаль, це тільки якесь рішення, тобто чи спільна робота, де є героїня, яка там представляє цю територію, скажімо, велику. Але, Ірма, знаєш, якщо відійти от від професії, від ремесла, від суто от контексту акторського чи там мистецького, мені цікаво, в принципі, твоє розуміння, ти ж їздиш, багато з ким спілкуюся, от українці у світі, їх же багато, нас дуже багато, нас розкидано по всьому світу, та і дуже різні долі. В когось щасливі, хтось абсолютно реалізований, чудово себе почуває, хтось навпаки дуже нереалізований, втікши звідси, не знайшов себе там. Насправді, мені здається, дійсно є це, знаєш, таке дещо проблематичне, драматичне ставлення до людей, які поїхали. І в них самих до себе часто є. І знаєш, можливо, ми, українці, не відчуваємо, що світ змінився, що він зараз відкритий дуже, що він, от як ти сказала, абсолютно, як на мене, правильно, що він глобальний. Ми ще не вийшли з зони, каже баба Прісся, так? Ми ще не вийшли з нашої зони. Ми в цій зоні так довго були, ми понад 300 років в ній існували. Ну, тобто в закритому суспільстві з візантійською побудовою життя. Давай ми зараз зробимо невеличку паузу, перервемося на музику, а потім ми повернемося до цього. Це, мені здається, надзвичайно цікава і така дражлива тема. Друзі, ми повертаємося до нашої розмови, говоримо про те, чи може бути українець щасливий поза межами України, і, в принципі, чи Україна мусить обмежуватися, власне, державними кордонами, чи можна зберегти в собі Україну в серці, живучи десь поза її межами. Тобто, ну, ти ж спілкуєшся, очевидно, з українцями, які живуть в цьому світі. Скільки доводилось бачити, і справді це дуже різні долі, дуже різні, і різні випадки. Українці. Якщо ми говоримо за океанських українців, чи там німецьких, які почали міграцію там з кінця 19 століття, ну, коли приїжджали агенти і забирали українців, так, в Америку, наприклад. Відкривалися двері, це переважно була Австро-Угорщина, приїжджали агенти, вони набирали сіл людей, писали і сідали в кораблі, везли їх в Європу, в кораблі вони їхали там працювати, піднімати, тобто Штати, та чи Канаду. От, власне, ми говоримо про хвилі еміграції. Я знайома з хвилями еміграції, з нащадками хвилі Першої світової, з нащадками Другої світової. Це абсолютно різні нащадки. Вони ближчі один до одного за ідеологічною складовою, тому що переважно це нащадки тих, хто виборював Україну і потерпів поразки, і врятували родини. Так. А я знайома з нащадками хвилі еміграції пострадянської, ну, або радянської доби, ще коли відкрилися шлюзи за Горбачова, можна було виїхати там чи то за єврейською картою, чи то якоюсь порідненістю, ну, робили ж всякі махінації. Було, там в тебе немає нічого єврей, ну, ти єврей, так? Ну, так. Там, наприклад, дощо для євреїв дали таку. От, власне, можна було виїхати, ніби дисидент, ніби там політичні переслідування, насправді, сидиш на Брукліні і граєш в ті самі нарди, як просто бандит з 90-х, на кінця 80-х переділу цього. Бачили таке, так? Я таке бачила на Брукліні повно, вони так і завмерли, вони постаріли, а ті самі погляди, ті самі пози, і ті самі, їх так шкода стало, на пара зайшла, мене повела тоді моя подруга, однокурсниця, вона там живе. Колись така співачка була Ірчик зі Львова, якщо ви пам'ятаєте. Ну, звичайно, вона живе в Нью-Йорку, вона має свій бізнес уже, який івент різних, але починала вона дуже, вона співала в цих ресторанах. Не знаю, чи зараз вже вона ще веселюється, скоріше всього в неї вже співають на неї, для неї, ну, в її. Але вона мене повезла, хочеш подивитися на нашу молодість 90-х. Ми приїхали, я в шоці. Ті самі кульки грають, ті самі салати, ті самі дівчата. Трішки заскочила. І прийшла пара, і видно, що вона була дуже, мабуть, якась міс, якась дуже гарна королева цього містечка, де цей її чоловік. Цей чоловік, вони вже постаріли, вони сіли, взяли кальян, вони взяли цей беліс. Я дивлюсь, просто вони такі і залишилися. Але вони зруйновані, дуже в печалі. І це трагічні персонажі, які колись керували городом, і мали тіла в гранті, побабло, от це все 90-ті оці. Живуть минулим зараз, так? А зараз вони живуть минулим. І це видно
Ну так, це вона така печальна, опавши увядшується краса. Видно, що дуже красива жінка, але абсолютно приречена просто от так доживати. Мені навіть їх шкода стало, тому що в свій час я до них мала певну претензію, що вони валять країну, вони живуть, вони, тобто це хаос, капіталізм дикий, це не те, що ми хотіли. Це люди, які морально не є досконалими, вони для них не важливо вбити, там вкрасти. Та, на них гріха не існує. Тобто... Істеблішмент 90-х, да, дуже специфічний. А зараз мені чомусь стало так їх шкода, як маленьких дітей, тому що вони вже нікому не потрібні, вони там живуть на якихось, мабуть, теж махінаціях, уже мелкого розліва, якісь копійки мають, чи щось там мають, якісь виплати там по якихось документах фальшивих. І це надзвичайно, ці порепані вже облізлі шкіряні дивани, з яких торчать вже цей поролон, це все, воно в темноті, ніби хочеться скритись, там якісь покривальця чи подушка золота, перчова, набита, але ти, вона впаде, і видно дірку. Тобто це все вже все. І це, ну це фільм просто. Це фільм. Прозняти от Бруклін 90, ця хвиля емігрантів. І от я знайома із тими, представниками. Вони надзвичайно різні. Вони не контактують оці останні майже з тими хвилею. Одні одних називаються, совкіти, ну тих називають баняки. Тобто тут своя, це заокеанське, якщо кажемо. Ми ж кажемо, Німеччина те саме. Хвиля там радянської доби, фіналу радянської, ну, безперечно, ці хвилі, та вони всі жили совкові, собі. Вони, так, неважливо, чи українець, чи росіянин, чи білорус, чи Кавказу, чи десь. Все. Вони в совки так і залишились, вони ходять на ці російські там телебайни, ці великі гастролі. На концерти Стаса Михайлова. Да. Вони так живуть капсулізовано. І є інша спільнота, яка капсулізовано живе, вишиванки, український дім, бандури. Але слухай, знаєш, я тобі скажу таку річ, от доводиться часто бачити цей феномен, мені здається, феномен післяреволюційний, після 14-го року, коли якраз оця нова хвиля, остання хвиля, мабуть. Вона примкнула до тих баняків. Вони що зробили, це для мене такий дуже приємний якийсь феномен, який показує про наш потенціал. Вони об'єдналися. І це, знаєш, і це люди, і російськомовні українці, так, і україномовні українці. Це свідомість, розумієте? І західняки, це скажімо, наші українські євреї. Це цінність історії. Ці люди вже глобальні в голові своїй. Це, звичайно, це середній освічений клас. Так. Це ми кажемо про навіть не рівень достатку, а рівень інтелекту, ми кажемо. Так. Туди, певне наповнення, базові якісь історії. Так. Хтось ближче до баняків, хтось знає, що таке совки в своєму минулому, в родині, так? Але, наприклад, хочеться, ну, нарешті вилікувати. Вони навіть там є такою проміжною ланкою, які з'єднують і тих, і тих. Вони вже це дуже акцептують. Тобто два крила лелеки так з'єднали, знаєш, цей хребет, який виріс з незалежності. Нарешті не постколоніальних спільнот і не виборюючих вічно тих нещасних наших всіх. Я вважаю, бо це надзвичайно трагедія не мати свої квартири, так? Твої хати, в якій весь часто вчиться хтось. Тому, власне, я обожнюю тих і тих. Я чудова п'єса, і мені колись її вислали зі Штатів, і я хочу якось, може, почує ця людина вислати мені другий екземпляр, бо я не знаю, де я дила той диск. Це п'єса якраз про три хвилі еміграції. І хотілося б її все-таки поставити. У мене взагалі дуже велика зараз тема після Італії, після осмислення і знайомства з українцями, там, ну і канадський досвід це. Я почала спостерігати за цією темою, як вона викреслюється, оця трудова міграція від безнадьоги до сьогоднішньої вже вибору. І все одно... ментально вони тут, вони все одно кучкуються там, вони все одно там хочуть бути як будь-яка міграція. Подивіться тут, чи це араби роблять, чи це турки, чи це китайські. Тому це ясно, що ментально ми все одно будемо один до одного тяжіти. Але мається на увазі, що мені цікава зараз тема, щоб щось прозвучало присвячене еміграції. Тому що для України ця еміграція, вона дуже давня, якщо ми кажемо, навіть і Мазепи, спорідники, які були вислані і тікали. Власне, якщо ми говоримо про Русь, якщо ми говоримо про всю частину від початку там... тисяча від Андрія Боголюбського, да, коли він прийшов в Київ, і далі. Це постійна тема для України, коли виштовхує тебе своя територія, щоб вижити. Давай ми зараз перервемося і повернемося до нашої розмови. Друзі, ми повертаємося в студію, і ми з Ірмою Вітоцькою несподівано почали говорити, заговорили, якось так розговорилися про еміграцію, про українців, які сотнями років от мандрують світом, живуть в різних країнах, і, власне, ми якось доходимо до висновку, що, можливо, це не завжди й погано, що світ відкритий і оце наше таке посовкове ставлення до світу, як до вітрини, яку ти можеш дивитися, як бідний родич тільки з вулиці, а туди тебе не пускають. Мабуть, воно не дуже продуктивне таке сьогодні ставлення. Сьогодні вже ні.
Так, і знаєш, ще що хотів сказати, щоб якось трішки закрити цю тему. От знову ж таки, знаєш, нам часто нав'язують, і, зокрема, от з Москви далі йде цей такий сигнал, що а ці українці, вони в них нічого не залишилось, от вони розбрелись по світу, от вони там, власне, за копійки працюють по Європі, де вони нікому не потрібні. Знаєш, натомість, от, якщо говорити знову ж таки про Італію, та, з якої ти повернулася, та, там, наскільки я зміг побачити і почути, до українців страшенно шанобливе ставлення, тому що вони до них ставляться як до людей врівноважених, добрих, відкритих, працьовитих і некримінальних. Тобто, можливо, тому що там жінки працюють переважно, так? Ну ні, чому? А можливо, там, ми такі і є великою та так, мірою. Так, жіночі, мабуть, чинник працює тому, що це справді був запит більше на жіночу працю, тобто це доглядальниці за старими людьми. І, звісно, це не тільки українки, там і румунок дуже багато. І я знаю, ну це вже така довга, там не відрізняють, як вони. Але я хочу сказати, що шанобливе, ну, по-перше, українці, і от для мене питання, чому українці десь дуже добре пробиваються і заробляють, а у себе не вірять. Ну, у нас, мабуть, це пов'язано з величезною, хоча в Італії корупція, повірте. Повірте, корупція в Італії – це… Ти ж, здається, в фільмі про це так знімалося. Само. Ну, ні, це в будь-якій країні, можливо, там є якісь стопи, у нас, можливо… У нас просто настільки вже відбито в підсвідомості, що стабільності оцей нема, ти не віриш в майбутнє, і це вже, скоріше, психологічна, тобто, треба реабілітацію. Відсутність віри в якусь найближчу перспективу. Але мені здається, що вже не треба цього робити. Дивіться, вже війна, і ми все буде все добре, треба от перемонтувати. Це якась така апатія, яка вже йде через ДНК в нас, оця. Плюс, і власне, чому тут вони бояться щось робити шансів наперед, хто не боїться, проривається і досягає. А решта от досягають там, тому що вони вірять, що там нічого не зміниться на погане. Ну і, звичайно, це ментально. Західна Європа, вона таких потрясінь за ці роки, як, наприклад, ми тут зараз війною, ну у нас вже ще і революції, ну, і революції. У нас ситуація дуже специфічна, безперечно, останні 7 років. Вони, звичайно, ми трошки інакші. І ця закалка в всьому пострадянському простору, цих репресій, того всього, що пройшла країна, ну, вибачте, до 90-х років, тому що табори працювали до Горбачова ще, так, всі. І ми знаємо і долю Стуса, Тихого, Литвина і далі. То, власне, ця вся історія, вона нас привчила, от колонії всі, та навіть росіяни, які не були колонії, ну, вони всі колонії, ті, ніби малі народи Росії, вони теж колонії, так, якщо. Вони привчили нас проблему вирішувати заздалегідь. Проблема ще не настала, але ми вже її відчуваємо, ми вже маємо декілька рішень. А Західна Європа, вони, проблема прийшла, тоді вони будуть її вирішувати. Тобто вони, ну, настільки трошки спокоїлися. В цьому то і клас в тому, що вони, як усвідомлення того, що зараз Східна Європа може бути генератором нового росту для Європи, це має бути спільне рішення, що її треба відпочити західній, трошки видихнути, наситись новими сенсами, передати м'яч на нашу сторону. А тому багато їхніх бізнесменів їдуть сюди. Ти дивіться, скільки італійських ресторанів, скільки італійців працює, скільки італійських інженерів на якісь певні речі, які от в них технологічно там, чи це модельний бізнес, чи це приїжджають сюди, чи це техновиробничий там одягу, чи це. Вони приїжджають сюди. Насправді, міграція в дві сторони. Насправді, тому що хто розуміє, що Східна Європа зараз якраз момент росту перебуває, так, і зараз в ріст потрапити і рости, ніж там сісти в спокій і просто його підтримувати. Значно менше шансів, значно, звичайно, менше можливостей. І це в дві сторони вже працює. Тому я би сьогодні міграцію трудову розглядала під іншим кутом, ніж нульові і 90-ті. Ну, безперечно, плюс, знаєш, ця величезна кількість людей, які переїжджають до нас з Африки, з Азії, теж, звичайно, ми про них часто не говоримо. Глобально кліматичні зміни соціальні, вони будуть ще підсилювати це, що ми будемо їздити. Мені здається, що треба просто сісти на мови. Так. І бути глобальним, і чим більше вивчити, і я би азійську включала мову, наприклад, китайська, яка буде ставати лідером, ще тому що азійський ринок дуже перспективний, і не дивитися тільки європейський і західний, це англійська, окей, ще якусь європейську мову, слав'янську якусь мову, а якщо ви вивчите якусь одну із групи слав'янської, то ви будете всіх вичисляти, то і, власне, і дивитися азійський ринок. Я тут безперечно це бачу, це майбутнє, але я би хотіла ще
додати, що мені здається, я не пам'ятаю, хай мене вибачить пан Лосів, але мені здається, я в нього читала цю статтю ще задовго до Майдану, що світ, оцей популізм, який надзвичайно росте, це не тільки українська проблема, це і в Італії проблема, їх ви розумієте, там дуже зараз подобається багатьом Муссоліні, які його не знали покоління взагалі, Але при ньому був порядок. Власне, цей порядок, це проблема в Німеччині, це проблема Англії. Німеччині, ми бачимо, що відбувається по всьому світу. Власне, але він колись написав, що людство йде до того, що оце спрощення, оця споживацька філософія, вона настільки робить уже таку прірву між, я не знаю, світ ділиться на людей адекватів і людей адептів різних напрямків, розумієте? І в цьому проблема, що не буде взагалі цих спільнот, почнуть мережково контактувати до себе, притягувати подібних. І, наприклад, у тебе можуть бути друзі по Україні в мережках, так, вони йдуть там по Європі, в Азії, в арабські країни. Власне, це мережкові спільноти можуть бути по світогляду і цінностях, по твоїх уподобаннях. Там, ти кажеш, книжка не треба, тобі книжка треба. От примітивно кажу. Я зараз дуже примітивно сказала. Я розумію, що ти говориш, так. Насправді, і я думаю, і в авторському середовищі, і літераторському, і так далі. Змінюється світ, який колись прийде. Тобто ми стоїмо в часи, як історія людства не змінюється. Завжди був епоха, романський період змінювався готикою, готика в затлеба, тоді висока готика, відродження. Далі ми стоїмо на епоху нового народження якогось нової спільноти. Тобто, давай ми зараз перервемося на цій оптимістичній ноті, потім повернемося до нашої розмови. Друзі, ми повернулися в студію Радіо НВ, програма «Говорить Жадан», і ми з Ірмою Вітовською говоримо про те, що людство стоїть зараз на порозі. Але, знаєш, я зачепився за твою фразу про історію, про те, що наскільки ми все ще сидимо в нашому минулому, наскільки нам важко в нашому минулому. Ти нещодавно підтримала ідею, ініціативу створення музею Голодомору, так? Так, я погодилась бути амбасадором. А ти можеш розказати трішки про цей проєкт? Справа в тому, що у нас вже дуже багато всі і документів, і архівних праць, і листів, і свідчень. Тільки 5 тисяч свідчень Сергій Буковський, десь до 5 тисяч живі фільм, які не війшли всі. Вони є всі документально зняті свідками. У нас немає, те, що під меморіалом, це називається просто простір, який відноситься до меморіалу. Там неможливо це все розташувати. Це має бути. Ви знаєте, що сучасний музей потребує лекторій, де відбувається, де перегляди перебуваються, де лекції, де. Що таке? Це ж не тільки трагедія, яка ми визначаємо. Це те, щоб запобіжник в майбутньому цього не було. Тобто це і профілактичні роботи. І уроки, які би ми мали зробити. Звичайно, на рівні трагедії, що стосується трагедія, яка геноцид голодом, Україна якраз прекрасна в світі. В Африці, можливо, теж колись дійде до цього, тому що ми бачимо. Якраз може бути ти той майданчиком говорити про отакий злочин, щоб запобігати його будь-якій частині планети. Далі можна було. Така профілактична велика праця. Плюс всі ці роботи, всі ці речі мають десь знаходити про створення саме такого фізичного якогось. Абсолютно. Зі всіма різними напрямками, що стосується і лекцій, і обговорень, і вивчань, і разом А це державна ініціатива чи приватна? Адже він не наступає просто так. Ага. Це певне передує певна причина якоїсь побудови держави. Так? Ми візьмемо, колективізація почалась не в 30-х, вона почалась в 20-х. Перша причина, яка починає неправильну економіку, яка далі доходить до того, що людський низький фактор і низька освіта керманичі впроваджується і допускає такі речі. Тобто це ж не раз в голову встали і за рік зробили. Тобто передувала попередня політика. І те, що коли попередується, вже попередця, це для цього і існують такі ініціативи, такі інституції. Це музей-інституція, скорше вже. Власне, тим більше три хвилі голоду, так, в Україні було. Так, і 20-ті, 33-ті, потім 46-ті, 47-ті. Власне, мені здається, що я дуже, так як я і ти, Сергій, ми знаємо, що таке метафізика, в мистецтві вона нікуди не йде. І ці речі ти впроваджуєш уже, коли ти на правильному шляху щось включається.
Я перепрошую, це можливо не так, як це іноді треба розповісти з точки зору теології там церкви. Ну, я думаю, що священники, які знають, про що я говорю, вони теж це розуміють. Часом це вже, коли ти твориш щось на покращення людства, включається якесь, ну, приходить дух, щось, і ти, він з тобою вже співпрацює, ірраціональне. Угу. І це метафізичні речі. Ці метафізичні речі, я вірю, вони нікуди не йдуть. І вони після смерті нікуди не зникають. Людина нікуди не зникає. Я не знаю, як це називається, можна назвати це душа. Ну, цей інформаційний, емоційний згусток, він залишається. Угу. Інша справа, куди він потім? Він втілюється, не втілюється. Це таємниця, яку ми потім побачимо самі, і все нам відповідять. Я переконана в цьому, що все залишається. І коли мені сьогодні, банально, коли я була в Італії, зі мною було інтерв'ю, і мені дівчина каже, уявляєте, хтось сказав, та що про них вже згадувати? Я йшла, я якраз йшла в храм. І це мається було... на увазі про загиблих? Так, про... Да, я йшла якраз ставити свічки, тому що я ж була в цей день в суботній в Італії. Я вилітала. Це день це пам'яті. Був пам'яті, да. Я йшла там з Святої Марії, я дуже древній храм. Це перехід візантійської в римську абсолютно історію, в західну. І він зберіг візантійські іконописи і все решта. Хоча це католицький храм, але там абсолютно ви приходите як візантійський в нашу східну традицію. Я приходжу, і в мене просто, я не розумію, як можна сказати. Мені хочеться сказати таким людям, а давайте так, у вас двоє дітей, троє там, давайте я зараз забираю у вас всі продукти, давайте ми зараз це все, і ви будете бачити це все через себе. А потім прийде час і скажете, що за них згадувати, вони ж померли. Угу. Це злочин, і коли ти говориш такі речі, ти стаєш співзлочином. Ти не фізично, ти морально стаєш співзлочином, тому що ти не хочеш чути про цих людей. Вибачте, це болі, сльози, мрії, дитячий сміх, дитячі іграшки. Це живі люди, які жили. А мало того, ще хтось в нашому, в українському роді, та хтось десь та й мав, якщо це Східна Центральна Україна, хтось десь мав якусь родину. Такий двоюрідний, троюрідний. Я думаю, Схід і Центр України, мабуть, всі. Ну, в мене діда, я не знала, що це Голодомор. Він ніколи не говорив це. Він помер, коли було в першому класі. Я знала, що це була Голодовка. Голодовка, так. Це був Чорнобильський район, село Стичанка, Голодовка. В нього померли четверо, молодші, їх троє лишилось. Ми не знали про Голодомор. Ні моя мама, він ніколи це не розповідав. Мій тато, будучи зятем, молодим, з маминим братом сміялися з нього, що він під подушкою сушене сало і сухарі тримає. Коли прийшла інформація про Голодомор, ми всі ревіли, тому що ми зрозуміли, що він у 8 років це зафіксував. Це я зараз життя. Буду говорити, і для мене настав час істини. І з того часу, як тільки почали оці свічки, це я почала ходити, тому що це і родинна моя історія. Тому що це я втратила частину свого роду. І в ці малі діти є мої тітки і дядьки, яких я ніколи не побачу, рідні. І, власне, тому я, звичайно, піду на це і пішла на це, і буду ходити на це. І мій син привчений з маленького ходити і ставити свічку. З маленького він ходить до меморіалу. Ми не ходимо на урочистості, не завжди на це хочемо. Розумію, ми ходимо інтимно, але для мене це важливо. Я кожен раз відкриваю книгу, і кожен раз я дивлюсь одну і ту саму строчку. І мама, коли приїжджає до Києва. Це для нас вже стало обов'язковим. Ну, ладно, навіть якби не було цього, я просто знаю, що таке ще національна спільнота. Якщо ми будуємо країну на національній, а так як у нас є національні, ми не кантони, які утворили штучну країну, ми маємо етніку, ну, абсолютно згоден, ми маємо, абсолютно, ми маємо різні, різні традиції історичні, де хто в якій імперії довший час перебував, які накладені. Але ми все одно споріднені. У нас у кожного від сходу до заходу в традиції є чорно-червоний хрестик. Все. Ви поїдьте далі, починається інший колір. Чорно-червоний хрестик визначає націю, народності, які входять в народ. Це, ну, це традиція. Очевидно. Ірма, я перепрошую, мушу тебе перебити. Да. Перервемося на коротко, потім повернемося на чергу. Боже, я вже кричу, я вже стала агресивна. І ми повертаємось до нашої розмови. Ірмо, ти не агресивна, ти емоційна. Мені здається, ні, про такі речі таке і зрозуміти. Варто говорити суто емоційно. Сергій, відсутність емпатії для мене це найбільша трагедія, яка може сьогодні бути. Я тебе абсолютно бути. Розумію. Знаєш, я тобі таку річ скажу, ну дивись, я східняк, та я
Я про Голодомор і про 33-й рік з дитинства. Чув мій дідусь, який його пережив. Він, він розповідав, він не боявся. Він розповідав і про загибель. Мій дід був малим, 8, а потім він закрився. Він мій теж, він був 22-го року, тобто мала дитина, але пам'ятався. Та, 2 роки старше. Але знаєш, от, мені здається, дивись, така річ, я з тобою абсолютно згоден, що ми спільнота. Та, попри те, що в нас регіональні відмінності, і це прекрасно, мені здається. Та. Те, що в нас так, і Донбас, і Закарпаття, і Крим. Друзі мої, це в Європі, поїдемо. Але дивись, така річ, мені здається, ну, дійсно, ця радянська політика, зокрема національна, зокрема соціальна, вона ж призвела до того, що ми страшенно перемішані. Та, от, ти сьогодні згадувала і Прибалтику, ти сьогодні згадувала і Чорнобиль, і російський, ніби, та, і ти народився, наскільки я знаю, Івано-Франківську, правильно? Та. Тобто от вже вся Україна. І дивись, така річ, ніби ця перемішаність, ця спільність, ця спільна травмованість і пам'ять спільна, вона би мала об'єднувати. Ну, мені здається, такі речі, знаєш, як Голодомор, пам'ять про Голодомор, ну це не та річ. Репресії, Голодомор. Це не та річ, яка роз'єднує. Тому що, ну, ти можеш бути комуністом, 100 разів соціалістом, будь-ким, але, ну, не визнавати цю трагедію, якось її заперечувати, більше того, якось насміхатися, мені здається, це, в принципі, якось не по-людськи. Ну, це українофобство. Я визначаю тільки одне. Може, це взагалі якесь ксенофобство? Яскраве велике українофобство. Що стосується українських кришоброболей? Ксенофобство, це стосується до анекдотів про чукчі, анекдотів про естонців, анекдотів про... Це певний комплекс зґвалтованих малих народів Росії, корінних. І далі, ну, це вже викривлення, це побудова зони, знаєте. Якщо ти не опустиш кого-то, ти не возвисишся. Ну, та, ти тоді, ти сам ніхто. Це, на жаль, ви знаєте, я досліджувала колись кримінальну відповідальність кріпаків в Російській імперії. Ух ти. У мене так випало, що в мене була робота, я грала кріпачку, яка померла, і в неї єдиною із героїв п'єси не було, було рік, коли вона померла, а від чого ні, у всіх її предісторії їх смерті. Я почала цікавитися, там гра слів була, питається сучасний герой, ви з якого року? З 37-го, а 37-го, ну, тобто це зразу репресії за Сталін. Ні, з 1837-го. І тоді я почала, я знаю, що автор Воронов, це російський прекрасний автор-документаліст, я знаю, що випадкових чисел документалісти, як, ну, лікарі випадково просто діагнозів не ставлять. Угу. Я залізла і почала шукати, і справді в 1837 році вперше Дума російська приймає відповідальність кримінальну кріпаків. Але. Це дуже страшно, насправді. Це прав немає, але відповідальність насправді, декілька десят, ну, до 15 там майже поколінь. А уявіть, скільки це років? В Україні півтора покоління тільки потрапило під кріпацтво. І то не вся Україна. Були вільні поселення. Півтора. Це дуже важлива тема, надзвичайно, яка теж говорить про інакшість. І про трагедію тих народів. Про це їх трагедія. А уявіть собі 15-16 поколінь. 15-16. В 100 років ми беремо 4 покоління. В 100 років. Уявіть, що ці люди без прав, без нічого, абсолютно меблі, які ми можна продати, які... гвалтувати, вбивати. Тобто все залежить від того, до кого вони в руки потраплять. Від його морального там цього. І я ридала, тому що там листи, які говорили про те, що треба врешті це припинити. Це середньовіччя Європи, про яку нам розповідають інквізиція. Це просто дитячий садочок. Порівняно з тими листами, які проводилися, що відбувалося в тій деревні, що відбувалося. У мене волосся дибки. 150 років тому, фактично. У мене волосся дибки стояло. Такі 150, там 4, під 400, 300 ще. Якщо якісь поселення, ще Московія, ну перше ж, Мордва, Мокша, оці всі попали народи, які їх складають корінь, так, там. Я просто була в шоці. Є фінський фільм «Плем'я чуть», подивіться, вони теж знімають про, ну, про оцю про свою участь. Про свою трагедію в цьому, про свою трагедію, коли чуть приходила і вирізала фінські деревні. Тобто це старі історії, треба дивитися, треба вивчати графінську історію і хазарську, і територію для того, щоб розуміти трагедію, як народжувався оцей, як відкрився цей портал зараза. Власне, який і що ніяк наробив. Не закриється. Ну, от, власне, і за допомогою нас. Зокрема. І за допомогою нас. То, власне, я, коли вивчала, я зрозуміла, що це абсолютно зґвалтована, де людська гідність зґвалтована ще не народившоїся дитини вже. І це проводжується в поколінні через ДНК. Це потребує великого просвітництва, це великої реабілітації. По-перше, це потребує великої дати свободу вибору всім тим клаптикам, які абсолютно ментально інакші, які знаходяться заручниками, в якоїсь іншій бульбашки, в якій їм некомфортно. Від цього всі ці трабли. Власне,
І тому що в мене російське коріння, мені так само є що про це сказати. Uh-huh, і хотілося би її змінити. І хотілося б, я знаю, що там дуже багато є добрих людей, по суті. Добрість, добра людина і людина з цінностями – це зовсім часом не ті речі. Цінності – побудувати собачку, допомогти хворій бабусі. Цікаво, цінності – прийняти інакшість, бути толерантним до інакшості – це зовсім інші речі. Там не толерується інакшість. Там справді оце все йде звідти. І це теж набуте, це теж собою зґвалтоване, це така садомазохістична, страшна історія цієї імперії, що ще ми будемо розкльобувати, і я доживу до того, і ви доживете до того часу, коли це взірветься, і справді всі отримують цю правду. Ну, власне, я тоді почекала з 1837 рік, а що було до того? А до того так було, що пани могли руками своїх кріпаків робити злочини над кріпаками один одного. Це просто використовувати їх як виконавця, як зброю. Слухай, ну... Це страшно. Себто повертаючись до нашої... Це страшно, тому що це і педофілія, це і це страшні речі. Тобто повертаючись до нашої розмови про Голодомор і про якісь такі очевидні речі, як репресії, як смерть, як якісь несправедливості та утиски. Виходить, що просто якоїсь етичної складової недостатньо. Все-таки має бути ще щось. Ніби ж всі знають, що було в 33-му році. Ну є ж інформація, це ж не є щось приховане, це ж не є щось зараз таємниче. Ви знаєте, українська нація складає просто... В більшості все експлементовано з її історії. Знаєте, Сергій, взяла у вас, вкрала шапку на намах. Натягнула на себе і сказала, що взагалі мій батько, ми з вами брати, так, тільки ваш тато прийшов до моєї мами, поїхав в командіровку. З мамою переспав, я народилась, а повернувся до вашої родини. І жив далі, впокоївся, все нормально. А тоді я приїхала через час з такими ж бригадірами з трошки іншої ментальності там, і сказала: Сережа, це моя квартира, дай мені шапку і все. Про шапку це цікаво, ти більш в контексті українського президентства. Ну, я про шапку Мономаха, це не той час. Шапку Мономаха, це не той, я просто, щоб історики розуміли. Давай зробимо ще одну паузу. Друзі, ми повертаємося. Наша розмова набула такої емоційності, тому що ми говоримо про те, звідки в українців ця відсутність якоїсь чутливості до власної історії, до власної ситуації. Ну, по-перше, незнання. Це глибинні незнання. Ну, як глибинні? Не треба там до хронології знати. Ну, наприклад, я можу помилятися в десятиліттях, мабуть, ні, але в роках, в десятилітті, які знаходяться, я можу помилятися. Але я не помиляюся в точному відчутті людей того часу. Так. Психології, чим вони керувалися, який був гумор. Мені це цікавіше для роботи, мені цікаво робити персонаж, який живе. Який був гумор, як вони думали, що для них були філії, які були фобії, які були ці. Так. Але, звичайно, я не можу його придумати з нуля, я маю цей час знати, ці 10 років. Ці 10 років сторіччя я маю знати. Сторіччя – це не сторіччя, це розуміло, чіткі мають. Навіть мода міняється кожні 10 років. Звичайно, це ваша бабуся, прабабуся, мама і ви. Це зовсім інші покоління. Так, з іншими, ми зараз своїми дітьми і своїми батьками різні. Отже, це було завжди. Я зараз, коли ми були на вілі Андріано, я торкалася цієї віли, там ще Венера, оці ще староязицькі, а з переходом вже в церкву. Так? Так. Я думаю, я порахувала, скільки поколінь? 500 поколінь. Думаю, мене шифер зірвало. Торкалося цієї стіни. 500. 500 – це 4 сторіччя покоління. Торкалося цієї стіни. І для мене це, наприклад, я відчуваю великий, можна сказати, творчий оргазм від цього, коли я це відчуваю, що я зараз споріднююся, моя долоня споріднюється з ними. Я даю руку кожному з них в метафізичному плані. І це надзвичайно потряси. В чому питання українців? Українців-комуністів, чи там ідеологічно-радянських, чи це в незнанні історії? Це раз. Легше жити, визнати тоді, що твій... Ще є така історія. Може, заперечення історії, слухай. Заперечення часом іде не хочуть знати. Не від того, що не знають, а іноді не хочуть знати, тому що виходить, що в них було помилкове життя. Виходить, і ідеали, і віра, і вчинки, вони були абсолютно не туди. Це дуже важко сприйняти, коли ти вже на порозі відходу. Да. Це дуже важко. Легше дожити, як вже був, в переконаннях, так легше. Ти говориш про людей старшого покоління. Старшого покоління переважно. Середнє покоління це або воно успадкувало, нічим не цікавилося, а молоде покоління романтизоване, вибачте, інформаційною, різною
такою хорошою обробкою. Угу. Зазвичай не українською. Так, я вважаю, що хто, наприклад, зараз там дуже тяжіє до цих всіх радянських автомобілів, патефонів, музик, мод, це ж все цукерни чи стаканів чайних в купе, то зараз є така фіш, радянський. Такі оці катюши, ці всі кафе, вибачте. Пельмені. Це все можна піти, та ти потрапив в якось там 80-ті, але хто на це починає присідати, і навпаки це починає культивувати. Мені здається, вони, це молодь, яка не жила в той час, взагалі не знає, що таке талони, купони, ну, що таке Богу, немає. Що не це все фетиш для кіно. Оце все інтер'єр для кіно про Радянський Союз. Ну, а в Радянському Союзі такого не було ніколи. Оце навіть Рязанов прикрашав ту заливну рибу. Це прикрашалося все насправді. Так, там був якийсь час, там, кінець 60-х до 84-го року. Якийсь час такої, нібито курортів, стабільності. Нібито стабільності, нібито достатку. Ніби там дискотек, ніби достатку, ніби вже якісь були сорти, ніби це. Але вибачте, економіка, вам скаже кожен економіст, не може кулькова ручка коштувати в ларьку 7 копійок, коли в неї втрачається 15. Країна летіла під откос, просто ці в неї були така... І влетіла цей откос. Торгувала золотом і всім решта, і просто тримаючи видимість комфорту і статку, для того, щоб люди не розвалили її раніше, розумієте, все. Тому розуміння взагалі процесів і порядку речей, воно не заперечується, правда? І всі ці емоційні восторги, треба вивчити, чи так воно є і було. Хочеться щось протиставити тим негараздам, які є сьогодні. А від того ти не хочеш вивчити свою справжню. Ти не хочеш побачити. І я теж боюся завжди, коли українців зображують, з українцями говорять, як з хворими, знаєте, біля ліжка. Це теж не можна. У нас так само є дуже багато недобрих речей, які ми самі маємо це визнати. Вони є всюди, про що ти говорила перед цим. У нас були геройства, але які в геройстві траплялися речі. У нас були і злочини, які реабілітують повністю. Історія річ складна, безперечно, і однозначно. Я би хотіла, щоб ми прийняли себе. Ми прийняли себе як діагноз. От, я Ірма, в мене є заїкання, наприклад, в мене кліпається там одна цей, в мене є анурез ще, бо я маю страхи від минулого, в мене є, я себе приймаю і я починаю жити заново, я лікую свій анурез, значить я хочу його вивчити, від чого в мене цей анурез? Ми всі подивилися в своє минуле, побачили ці голодомори, ми все це пройшли, проімпутували і сказали, ми більше не дозволимо собою так чинити, закрили тему і не дамо нікому в світі це повторити на своєму прикладі. Ми подивилися, від чого кліпається око, що я робила, що я, кого я вбивала, що я крала, щоб вижити, що це, що в мене? Все прийняти себе таким, як ти є на сьогодні. Нація повинна це. Я від того, щоб підсилити історію садочків на регіональному рівні. Як річка називається? Як називається? Чому річка називається? Маленький регіональний патріотизм народить великого патріота. В поляків є. Хто ти є? З тим поляк малий. Так, так. У нас немає до сих пір такого малого вірша для українців дитячого садка. Вибачте, радянська ідеологічна машина працювала добре. Всі хотіли бути октябрятами, я пам'ятаю, піонерами. Тому що вона працювала. У нас, я не кажу, що треба так всіх будь-як всі, треба індивідуальність. Ти говориш про ідеологію, ти говориш про освіту. Мій малий ходить в пласт. Так. Пластуни, наприклад, більше просунули скаутські організації на виховання індивідума. Ти один, а ти теж один. Це дуже, це дуже важливо. Сказала, але загальні питання нації, спорідненості, річка. Ми всі в цьому селі, ми зберігаємо назву про нашу річку. Це спорідненість. Ми зберігаємо про наш цвинтар, хто тут жив, які були різні, які сповідували ці люди принципи, чому вони сповідували. Ми це приймаємо, ми рухаємося далі. За селом починається район, за районом місто, за містом починається область, за областю країна. Країна. І так ми йдемо. Отак треба починати з садків, малих і далі рухатись. Я абсолютно переконана, що у нас є час, але нам вже треба ЗСУ. І так само це стосується, що таке культура. Це не тільки мистецтво, це вміти спілкуватись, терпіння до інакшості, сприйняття, усунення всіх цих расизмів, ксенофобії, нацизмів. І коли ти
Я думаю, що треба заводити, тому що у нас не сприймає складні змісти мистецтва, складну книгу, складний діалог. Ну так, це теж... Я би водила ще мистецтвознавство на садочках, щоб вони вже знали хоча б. Ірмо, це, знаєш, це надзвичайно цікава річ, мабуть, це тема для окремої розмови. Але я з тобою згоден, я з тобою абсолютно згоден. Ну, я хочу, знаєш, щоб... що я хочу сказати? Оскільки Шопен, наш... Чайковський, Моцарт, Бейтовен, Леонардо да Вінчі, Мікеля... Вже в школу діти, принаймні, мали пул образів картин, якихось звукових рядів в голові, якогось відеоряду мультфільмів, перших фільмів, то чи інше, яке несе змістовність, і щоб ці діти приходили в школу вже готовими з базовими знаннями. Мені здається, що це могло би бути хорошим завершенням нашої розмови, яка так швидко добігла до кінця. Слухай, я тобі страшенно вдячна за те, що ти прийшла, знайшла час, і надзвичайно цікаво було з тобою поспілкуватися. Сподіваюся, нашим слухачам, глядачам так само. Спасибі тобі, друзі. З нами була Ірма Вітовська, це була програма «Говорить Жадан» на радіо НВ. Дякую тобі. Дякую. До побачення.